Сьогодні перша відповідальна гра. Їм потрібно перемогти ось у цієї команди. Вони дуже виглядять солідно. Поки наша команда танцює, команда супротивника розминається і кидає у кільце. Ось так вони розминаються перед ігрою. Не знаю, як називається команда нашого супротивника, але наша команда називається «Скажені мурахи» – «Mad Ants». Ну, зараз ми їх порвемо. Для кого буде цікаво, це спортзал при місцевій церкві. І великий, гарний спортзал. Тут тренування проходить для людей різного віку. І для дітей, і для дорослих, я знаю, вони грають інколи по вечорам. Дуже важко зрозуміти, де м'ять, а де наші гравці, де ігравці, це такі маленькі. І бігають, як... Скажені. Рахунок 2-6, ми програємо. Я думаю, що суддя куплений. Наші атакують. Ніка блокує всіх підряд, і своїх, і чужих. Половина гри пройшла, рахунок 10-8 на нашу користь. Ми знайшли слабкі місця, ми розігрілися і продовжуємо харувати. Загубила м'ячика, але зараз... Кидай! Зібрали. Дуже напружена ситуація на майданчику, залишилось менше ніж хвилина. Ми виграємо на 2 очки. Це не рахується. Одна секунда. На останніх секундах наш супротивник забив. 16-16. You're too tired. Ну, трапляється. Добра гра. Хай-хай.